Зараз на зупинці філармонії облаштовано виїзну кишеню, встановлено лавки та екрани з часом прибуття громадського транспорту і входом до зарядних пристроїв. Хмельничанка Валентина вважає, зміна позитивна. Скамейки були, вже поставили, а то не було раніше, якось я приїжджала. А це вже бачу, вже скамейки, хорошо. Тільки що тролейбусом трохи погано, не можна дочекатися того, що мені треба. Житель міста Григорій вважає, зупинки естетично гарні, але зроблені неякісно. Хай воно буде скло під євро, але повинно бути захищене. Навіть отам, де цей, там протяги, не плотне скло, не суцільне. Треба, щоб суцільне скло і зупинки були захищені від вітру. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок каже, облаштуванням заїзної кишені вирішили проблему з заторами в центрі міста. Навіс на зупинки встановлювала приватна компанія безкоштовно. Напрямок руху з центра міста була проблемна ділянка, де постійно виникали затори, виникали аварійні ситуації. Відкрили, по суті, до 1 вересня кишеню. Вони на тих об'єктах, які більш наближені до центру, встановлюють свої павільйони безкоштовно взамін на те, що облаштовують там сітілайти для своєї реклами. Таким чином, додає чиновник, міська рада домовленістю з компанією зекономила 300 тисяч гривень бюджетних коштів. Директор компанії Мирослав Горбишин розповів Суспільному, навіси та інформаційне табло встановили за 2 дні. Було зроблено це поставка цих зупинок і монтаж їх. Також поставка дисплею електронного, туди входило інформаційне табло і інформаційний дисплей. Тобто це на окремій повірі з підзарядками для мобільних телефонів з викликом тривожної кнопки. Додає, компанія також встановила системи відеоспостереження, аби слідкувати за дотриманням правопорядку. Діана Колесник, Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.